У Діловецькому закладі загальної середньої освіти перших-третіх ступенів завершили реконструкцію спортзалу. На цю подію тут чекали 12 років. За цей час проєктно-кошторисну документацію переробляли кілька разів. Голова Арахівської громади каже, наразі об'єкт готовий до 1 вересня. І учні школи нарешті отримають можливість повноцінно займатися фізкультурою та спортом. Про цю спортивну залу багато говорили. Це колишній так званий довгобуд. Мріяли про відкриття. Початок будівництва був далекий 2011 рік. З різних причин будівництво було припинено. Далі, завдяки ініціативі та підтримці народного депутата України Василя Васильовича Петьовки, справа зрушилася з мертвої точки. В минулому році об'єкт був віднесений до об'єктів великого будівництва, виділено кошти з Державного фонду регіонального розвитку, і об'єкт був завершений і введений в експлуатацію. Вартість об'єкта – понад 6 мільйонів гривень. Реконструкцію спортзалу профінансували з Державного фонду регіонального розвитку, субвенції на соціально-економічний розвиток та районного бюджету. Директорка школи розповідає, до завершення будівництва уроки фізкультури проводили на дворі або у пристосованому приміщенні в іншому корпусі школи. В таких умовах інтерес до фізкультури і спорту у школярів зійшов на нівець. Тож зі стартом навчального року будуть налагоджувати втрати. Зрозуміло, що повноцінно діти не могли займатися спортом. Займалися спортом такими видами спорту, які могли на той момент. У літній період, весняно-осінній період займалися на ігровому майданчику волейболом, футболом. А в зимовий час це були шашки, шахмати, теніс, отакі ігрові види спорту. Ну, і з відкриттям спортзалу, звичайно, що це вже повноцінні уроки фізичної культури. Уже зараз у спортзалі тренуються вихованці шкільної секції футболу. А загалом тут створені умови для занять волейболом, баскетболом, настільним тенісом. За словами Рахівського міського голови, у Діловецькій школі невдовзі облаштують ще й спортивний майданчик зі штучним покриттям. Такі ж об'єкти спортивної інфраструктури з'являться і в інших населених пунктах громади. Адже від цього залежить здоров'я дітей та молоді.